ми зустрічалися біля драмтеатру, виділяли адреси, які у нас є, і їхали. Так розпочалася боротьба з рекламою наркотиків улітку торік у Маріуполі. Активісти об'єдналися у соцмережах і почали зафарбовувати адреси інтернет-магазинів. Серед них і поліцейська Євгенія Іванченко. Ми купляли балончики за свій рахунок. Я та мої колеги, ми були не по формі, ми так само, як члени громади. Ми просто ділили на мапі. Там 5 людей їде сюди, 5 людей їде сюди. І ми їхали і замальовували кожен свій квадрат. І так ми робили протягом декількох місяців і активно боролися з цими надписами. Бачите, це якраз є адреса телеграм-каналу, яку от, потрібно замалювати, зробити її нечитабельною. І для того, щоб ну, хоч ніхто не скористався. Хоч хтось, да. Якщо хтось да, не скористається, це вже буде користь. А це Ганна Котельнікова, за фахом лікарка, за покликанням волонтерка. Каже, була свідком адреси інтернет-магазинів, через які продають наркотики, малюють діти. Те, що до розповсюдження та вживання заборонених речовин дилери долучають, зокрема, підлітків, підштовхнуло жінку приєднатися до рейду. Для дітей, які сидять в тих самих інтернетах, в тих самих телеграмах, інстаграмах, вони можуть зайти в ці чати і отримати за досить невеликі гроші іноді наркотичні речовини. Тому це страшно, тому почали. А ось інтернет-користувачі обурені тим, що люди, які шукають закладки, навіть не бояться, що їх помітять. Выхожу во двор, а у меня перед забором компашка перерывает огород. На вопрос, что вы делаете, ответили, что-то потеряли. Центр города, частный сектор за филармонией. И днем, и ночью покоя нет от этих кладоискателей. Сьогодні мати розповіла, що вона вже у власному під'їзді застукала шукачів скарбів. Вже не кажучи про подвір'я. Приморський район. Фахівці застерігають, робити зауваження або затримувати людей, які шукають наркотики, небезпечно. Трапляються такі випадки, коли особи, що знаходяться в стані наркотичної абстиненції, вони скоюють тяжкі, дуже, і буває іноді дуже тяжкі злочини. Ну, потім вони дуже розкаюються за свій вчинок, але, вибачте, назад уже плівку не перемотати. Схеми торгівлі наркотиками можна поламати, кажуть поліцейські. На даний час ми пройшли повний шлях від закладника до організатора цієї схеми. Протягом 2019 року до кримінальної відповідальності притягнуто майже 1300 осіб за незаконний обіг наркотиків. З них 91 особу – це за збут наркотиків. Небезпечна реклама є у інших містах на Донбасі. У Сєвєродонецьку графістам, що поширюють інформацію про наркотики, лишають послання на кшталт «Їдь звідси». А у Краматорську люди створили петицію і зібрали підписи. Відтепер замальовувати усе будуть комунальники. Інформацію приймають за телефоном 1505. Тетяна Пісарєва, Сергій Чакригін, Євген Ткаченко. Телеканал «Донбас».